І знов привіт. У мене включення з руки. Зараз зрозуміло, що у мене на рулетці залишився один фрагмент. Я вже магнолію відключила, але так, я трошки попередила з цим сюжетом, тому що зараз в мене мої 30 хвилин зранку, чи 20, коли як. І я буду займатися іншими справами, вже поїду по справам. І я розумію, що мені треба підібрати канву до цього процесу, тому що в мене була відкладена рівномірка біла, бачите, але вона реально дуже біла, і це та проблема, з якою яку я осознала, так, що тут треба через 3, якщо переплетення перешивати, тут є петіти у цій схемі, а я навіть не здогадки не маю, яка вона може бути з петіти, які через 3 переплетення. Можливо, дівчата, хто Клейтона вже відшивав, знають секрет якийсь, у мене його нема. Тому я отут сижу, граюся з тканинами з кольоровими. У мене є біле Монако 28-го каунту, є Логана, от якраз Лінда, вибачайте, 27-го каунту. Лінда ж вона і рекомендована. Але по кольору тут дуже, бачите, нитки заливаються. Коли я налаштувала тут, тут зараз остання була спроба від Монако 28-го каунту. Бачите, не дуже. Зірка на ялинці. Ой, що так, вибачайте. Як завжди, наклацала я. З руки не дуже видно, так я ще підсліпкувата. Бачите, зірочка з'являється знову. Тому Монако було відкладено. У мене, бачите, ще лавандова штучка є, але вона на інший дизайн. І якимось чином в мене вийшов на відлік попередній такий клаптик, але, на жаль, чомусь це вперше таке 1, 2, 3 стич, нічого не написала, що це. Але в мене там було небагато в замовленні, тому я вирішила, що, мабуть, це також Логана. Боженочки. І я сподіваюся, що в мене, нібито отак от буде. Нібито, як на мене, то повинно бути гарно. Навіть кольори якось яркіше, так стало. Ось. Тому буду пробувати. Так, нитки давно вже зібрані. У мене насправді в планах вже реально, якщо я зараз стартану з цим, то у мене нова рулетка буде значно відрізнятися від попередньої, а ще якось воно вийшло, що в мене майже 2 тижні одні й ті ж сюжети. Також мені навіть самої не сподобалось на картинці в YouTube. У мене YouTube знову почав любити, просувати потрошки, тому треба. І в мене з'явилась можливість це робити. Тому я сподіваюся, що буде пречудово. Сюжет це Клейтон. Ні, це Heritage Клейтон, тут трошки не те. У нього дуже багато таких дівчат. У мене це єдиний поки що. Зараз така схема на eBay, здається, чи на Etsy, вже не пам'ятаю, за $17 вона. І 22,194 повинна бути по марафону. Тут, бачите, петіту на 1000 тільки. Дуже багато схем. По кольорам тут також 19 кольорів. І от бачите, Логана 25 мені трошки не підходить. Ми беремо Лінду 27. Вона повинна бути от такого розміру. Я зараз знову перевірю цей клаптик, тому що мені здається, що тут буде впритик. А якщо це так, то в мене знову буде провал. Якщо буде провал, тоді здається, що в мене варіантів небагато. Я чи підкладу знову цю роботу і перезамовлю на 1, 2, 3 стіч, або буду щось для себе, як то кажуть, вигадувати. Робота точно не станеться, ви через секунду все це побачите, знаєте і подивимося, що будемо робити разом далі. Як то кажуть, наглядна демонстрація. Так, от такої кількості мені не вистачає, щоб більш-менш нормально вписати сюжет. Тому що
Вона потребує 30, зараз покажу, тому що знову 32 і 41 по факту сантиметри. А тут 35 і 45 нібито. Коротше кажучи, як ви розумієте, якщо б такі поля хоча б були, мені було б більш-менш нормально. Але тут, по-перше, тут є кромка, яка також не пустить мене далеко, і у мене плаття отак от впритик тут буде. Ялинка, ну, майже також тут відстань палець мій. І, ну, я така, ну, сподіваюся, сітка, але ж ви бачите. Так, якщо вверху більш-менш, ну, тут також зірка від ялинки. Отак от я трошки не вгадала з розміром. Ну, як я ж кажу, я цю блакитну на зовсім іншу замовляла, там на той сюжет. Буде, коротше, на білому. Ну, буду. Я така вже сиділа, що зараз все, покину, буду щось робити. Ні, не буду. Буду робити відшив, буду робити на Монакові, воно в мене благо є. І не хочу, насправді, ніяких експериментів. По-перше, по грошам я можу нескінченно купляти схеми. А по-друге, ну, я ж знаю, що я буду вишивати довго, і тому мені, я сподіваюся, буде дуже нормально відшивати цей сюжет. Тому що я його або не розпочну, не знаю, чому, в мене знову садівники працюють вони. Тому обираю я кольор, буду таке на біленькому, ну, я з ровного місця, так, то подаруночки будуть такі світленькі. Але будуть, знаєте, тому що реально вже лютий, і сьогодні у нас вже 6 лютого. І я сподіваюся, що я розпочну, ну, хоча б цей сюжет, тому що, ну ж кажу, нескінченно. І тут, я не знаю, ще трошки там чи на щось залишиться. Але ви бачите, як на мене, то сюжет не маленький. От. І 28 каунт, мабуть, навіть на краще, як на мене. Я сподіваюся. Ну, в общем, подивимося. Ви зі мною. Сторонні звуки, але садівники почали роботу. А це ж, якщо ви пам'ятаєте, то надовго, а в мене, ну, навіть по часу, я не знаю, коли потім зможу розпочати, а мені ж треба відчот. Я зараз, тут в мене ще ниточки є, я не знаю, їх встигну вишивати або ні. Тому що я вирішила для себе, що я буду відшивати багато, ну, якщо буде натхнення, буду брати інші кольори. Тому тут маленькі ділянки я вже позашивала, є тут поодинокі залишились. А так я, бачите, пішла оці гілочки відшивати. І хочу зараз, ну, хоч якусь, ну, в мене, бачите, тут тінь квітки була, вона... Коли ти звикаєш к малюнку, більш-менш розумієш, про що річ тут йде. Поки ці дірочки не зашиті, подивимося, що воно там далі буде. Але є у мене бажання, звісно, зашити, тому що і нитки також у мене є. Я не дуже люблю ту диряву таку історію. От. Зараз я відшиваю це темно-коричневим. І потрохи йду, щоб ту ділянку закрити. Ну, п'яльця тут більш номінальний, але в мене на них дуже гарно я можу вишивати 2 руками. Це мене також. І я можу будь-де. Сіла за монтаж, я вишиваю, сіла за цей столик придиванний, також я вишиваю. Так, від станків я майже відмовилась, у мене їх 2 вишивальних. Для плетення, звісно, що ні. І так, мені сподобається, що стало просуватися. Можливо, я навіть зараз, поки не взяла фоновий процес, можливо, я реально відшиваю у ці великі ділянки, а потім позабиваю маленькими точечками. Мені здається, розумію, чому дівчата йдуть від більшого з меншого, тому що я вже неодноразово чула і колись сама таке питання задавала, що чому ж від меншого в більшому. Я зараз, коли відшиваю багатоколірку, і в мене там квадрати ці я розмітила, і я розумію, що коли з квадратами, тобі дійсно краще рахувати 1, 2, 3 квадратика і внутрі
усередині цього знаходити місце, відшивати. Тому коли я там бачу, що в мене от ділянка одним кольором, а тут є поодинокі, то я, звісно, починаю з поодиноких, там, де видно, куди його вписувати. А коли вже зашито багата кількість, так, ти інколи плутаєшся, от зараз у мене ж цвіточок аленький, то там я не можу знайти інколи де ж, куди, що мені відшивати. Хоча я розумію, що цей квадрат заповнений, а цей ні. І інколи реально плутаюсь. Ну, я плутаюсь, це, мабуть, хто мене дивиться доволі часто, тому я для цього хобі у мене для того, щоб... О, ще громче стало. Ну, вибачте, на цьому давайте припинимось. Я нібито вам показала результат, а вже коли буде тихше, тим паче я зможу увечері показати просуванням, сподіваюсь, якісь по Клейтону, тому ми побалакаємо в більш гарній обстановці. Я повертаюся к вам вже з просуванням, але я навіть не знаю, як тут це розцінювати, бо я, як завжди, зробила помилку, це щось неймовірне. Але я сподіваюся, що коли там, як то кажуть, пройде перший десяток, я зараз вас штовхаю, тому що хотіла вказівку взяти, знов кудись її всунула. Ну, добре. І якщо ви бачите, вам видно, оця частина, отут, це був низ юбки. І добре, що я все ж таки не ризикнула йти одним кольором доверху, а все ж таки пішла донизу, і потім така, коли включаю сітку і бачу, що у мене сітка закінчується лише, зараз заблочено, бачите, буквально 2-3 клітинки, ага, ну так, 2-3 клітинки потрібно, так? А я наваяла так, що воно аж тут. Тому якщо я ж хотіла розпочати з 20-го, так, ну, 210, 200. І, ну, я почала з 40-х. І чому я так, ну, треба тренувати, як я розумію, глазомір. У мене його поки нема на хрестиках, я ще дуже багато чого не розумію. Наприклад, того, що от у мене є п'яльця, зараз вам покажу їх. Так, є п'яльця, але вони, бачите, ніби одного розміру. Ці я з гвинтиком, а ці ні. І ще там були в мене одні, і я не змогла цю Монако зовсім засунути внутрі. Ну, тому для мене дуже багато ще реально експериментів, які я роблю, ну, можна сказати, постійно. І таким чином, так, я помиляюсь. Я для себе зрозуміла, що помилятися я буду, мабуть, ще з рік або й більше, якщо я буду так от на помилки реагувати, бросати все, така, ну, коротше. Звісно, що коли я починала бісером, було бісером набагато простіше. І я якось навіть не пам'ятаю, щоб я дуже багато чогось випорювала або виколювала. Було і є. Насправді, з бісером, мені здається, навпаки, чим більше працюєш, тим більш ти, ну, прискіпливіше що відносишся до того, що ти вишиваєш і що ти робиш, тим паче, що я полюбляю великі роботи. От, і, ну, коротше кажучи, відшита отака єрунда, тому що вчора 230 хрестиків я випорола. Так. От, тому я зробила розмітку, ви бачите, я так міленько, ну, периметр. Я по-другому вирішила, що мені не подобається. Потім я, звісно, що перерахувала усе. З Монако у мене дуже маленький клаптик залишився. І, ну так, робота буде велика. Тому що от поряд моя рука, у довжину вона 20 см. Тут, я не пам'ятаю, 15 або 17 бачите, таких частин тут потребується от одна, ну, коротше, дві мої ладоні, майже 40 см. От, тут багато. От, що ще сказала? Тут, якщо що, 2 кольори, але вам якось вже, ну, не дуже очі кидається, що мені також подобається. По низу юбки там були кольори доволі світлі, тому, ну, їх якось не дуже видно, я ж кажу, ну, роботу
проробила, бачите, ж кажу, отут, все. Отут було, пішло отак, от усе. Ну, нічого страшного, краще переробити на старті, тому що там доверху, я ж кажу, в мене місця не було. Я навіть для себе, я так крутила і вертіла, щоб ще ж було добре. Угу. Ну, зараз буде добре, я сподіваюся. Як то кажуть, бажано, гадано. І я хочу вірити у те, що все ж таки робота буде нормально відшиватися. Тому це з нуля такий перший старт. У хрестиках так напевно. Навіть єноти я ще не розпочала. А далі буду я, звісно, що, по відсоткам я сподіваюся, що тут навіть не видно 0,37, тому навіть одного нема, тому, таке. Тут робота велика, 22 110. Я вже, звісно, розпочала, в мене відшито 2 петіти. 2, хоча насправді більше, я їх не відмітила, тому що я не добралася до того. Я дуже рада, що петіти все ж таки, я вирішила на 28-му каунті вишивати на Монако. Тому що 3 нитки я для себе навіть не розумію, як би я ті петіти робила. Хоча, як я бачу, тут насправді вони не принципові, вони більш для того, щоб там більш відступи були і не такі, було трошки, як то кажуть, зараз спробую показати. Тут вони усюди ці петіти, от бачите, і вони відступи роблять такі більш-менш плавнішими. Якщо хто не зрозумів, то ось оці маленькі краплинки, вони дублюють саме оце плаття. І бачите, тут, якщо буде есочка, то само собою, що буде есочка. Будемо так звати. Якщо трикутничок, то трикутничок, максимально вже я збільшила. Тому їх багато, тут, бачите, і на руці потім буде. Але, ви знаєте, мені якось воно дивнувате. Так, тут странно. Дивнувате воно мені. Чому? Тому що петіт, звісно, закриває плотніше, і якось воно не дуже мені зрозуміло. Можливо, треба було реально уверху вузькохрестики, мабуть, вони звуться, чи якось так. Буде петіт, значить петіт, бо було бажання у мене відшивати як положено, тому що буде як положено. Хоча, я ж кажу, мені здається, що якщо б зробити через 2 на 1, так, то було б також невеликою проблемою. І, мабуть, навіть виглядало краще. Це мої думки на сьогодні. Розпочала тола, нарешті, я щаслива. Я ж кажу, у мене в планах дуже багато дівчат. Я ще у Dimensions знаходила там купу того, що я б хотіла для себе також з людьми. Я навіть сьогодні 2 набори від Діма знайшла така, я хочу замовити. Один навіть на eBay такий один. Але там з будиночком, але щось мені підказує, що мені воно не треба. Зараз ще декілька, тому що, якщо ви пам'ятаєте, ця дівчина у нас була остання на рулетці, тому ми зараз переходимо до теми планів. Такий буде у нас тиждень. Ой, вибачайте, що я нібито і все зробила, але і кота трошки. І я розумію, що зараз ми саме про плани будемо розмовляти. Я вирішила, що ця савуня, мабуть, все ж таки, так, я її показую поки без відшиву, вона не буде у нас на рулетці, тому що зараз я її зніму і піду по принципу, як то кажуть, поза процесом. Я хотіла реально тут між одним, другим, третім. Там нарешті. Вона просто завелика, а так краще показувати. Так? І я вирішила, що хочу я відшивати її із, як то кажуть, навіть слово не можу підібрати. Я сьогодні розмовляла українською і англійською, російською з донькою навіть не розмовляла, тому в мене сьогодні тільки 2 мови було, але щось думки все ж таки плутаються.
І так, я хочу повишивати поки цю совуню, поки я не зберу процес який-небудь, котрий я буду вишивати, ну, як сезонний. Таке. Я вирішила для себе, що ну, не йде в мене не пластик, не там дерево, якщо що, то мені ну, гарніше таким чином поступати, що я на пластику хрестиком також, що до мене то не може бути процес. Можливо, коли-небудь таке буде, але мені дуже закортіло цю сову закінчити, то така вона мила повинна бути, так, і я розумію, що я хочу побачити цей результат. От, знову, як завжди. Ну, я сидю, а воно в мене все на полочках і тому подібне. Тому я вирішила, що мені треба завершити. Ви бачите, ну, дуже-дуже мало тут зашивається. Ого, показую. Ну, і, коротше кажучи, так, якщо в очах ще не дивіться, то скоро почнеться. Так? І я вирішила, що буду я її закінчувати. І вона реально часткова зашивка. У мене приїхали мої вже картини. Можливо, я якось буду вільна і зможу зробити нормальний запис. Я не знаю, як це зробити. Але я зроблю. Відео чекаю я і не тільки я. Я сама реально чекаю на своє відео, котре я зніму з оформленими у раму картини. Так що до мене в Америку вони йшли, мабуть, місяць. І що я вам скажу, ну, доставка так, більше $100 вона така має, як Олександр Бронзаний казав, що так, вона це 1000 гривень. Але ну, в мене не дуже дороге оформлення, лише одна картина така з нормальним оформленням дорогим. Я робила все без скла, тому вони ще легші. От, і я розумію, я коли побачила усі картини свої в оформленні, я реально знову стала їх усі любити. Декілька картин вже донька собі у кімнату хоче забрати, але давайте про то будемо вже розмовляти, коли саме про картини буду розказувати, їх покажу усі. А зараз ніби балачки не про те, ну таке спойлер, і на тому все. Коли буде відео, я думаю, вам все це у всіх подробицях розповім. Ось, у нас, якщо що, дивлячись на цю савуню, у нас для Флориди холодно, нереально у цей час. У нас зранку 9 градусів тепла, звісно, не мінус. Але у нас і 4 градуси зранку було, і 8. І це для нас просто холодно. Зазвичай, кажуть місцеві, та я бачу історично, у лютому у нас вже така нормальна тепла погода. Я не ходжу без рукавів, я весь час з рукавами, і навіть зранку я одягаю якусь куртку. Місцеві тут у шортах як ходили, в футболках так і ходять. Тому у нас нібито осені не було, і ніби вона нескінченна, тому що у нас частково є і листя падає, тому що дуби будуть цвісти, вони так, листя у них падає, потім вони цвітуть, а потім листя зелене. Ну таке. І у нас листя дубів більш похожі на отакі, але маленькі, чим на дуби, які в Україні. А в Канаді навпаки більший лист, ніж український, і ще гостріше. Ну таке. От, тому це дубовий листочок великий, а це нібито маленьке. Ну, мені на то схоже. Тому я вирішила, що поки з дубів сипляться ці листи, я буду просувати сову. Поза планом. Тому зараз ви побачите умовно плани. Єдине, я попереджаю до того, як рулетку я покажу, що глибоких анонсів, таких, що я буду вишивати, такого не буде. Я декілька разів для себе хотіла, та навіть не так, я відзняла перший, другий раз, потім ще третій, там щось частково. Я усі ці відео видалила, тому що щось сумбур мене несе, як завжди, я хочу. Тому зараз плани будуть виглядати на рулетці, і сумісно з процесом. У мене зараз на рулетці 19 процесів, але одна з них, як ви бачите, савуня, я її видаляти не планую. І, звісно, що на сьогодні тут усі процеси, котрі вже ви бачили неодноразово,
Ви їх бачили в попередній рулетці, так? Ну, не то, щоб вона зовсім змінилася, але дещо помінялось, так? Лампа в мене, як завжди, відсвічує, вибачайте, зараз щось будемо. Але якщо я посуну, так, вона посунеться поряд. Ну, таке. Логіка світла. Тому у нас, ви бачили вже ці верхні усі розпочаті. Так, ну, крім єнота, звісно. І тут у мене з'являється, ну, починаючи з єнота, 1, 2, ну, знову ж таки, дещо почати є, котре не було на останніх рулетках. Чому я хочу більшу кількість? Тому що я, ну, реально, коли там 12 процесів або що, ніби кожну неділю я одне й теж вишиваю. Я коли побачила обкладинки, по-перше, на своїх відео, і така, що? Я що, одно й теж вишиваю? Треба саме свої відео передивитися. Але мені щось такий варіант не дуже подобається. А ще я хочу, щоб реально було перемішано, тому що, якщо ви бачите, ви, можливо, бачите, тут є хаєт. Так. Я вирішила перейти спокійно, щоб вам не муляти, то і так відео затягається на усе. Є хаєт. Я дуже хочу його розпочати, і я навіть для себе вже давно вирішила, як я буду розпочинати, але я зрозуміла, що якщо я там буду і далі гратися, я хотіла знизу, але розумію, що я буду починати з цього верху. А чому ти не хочеш? Я буду розпочинати з цього нудного блакитного верху і пробувати брати периметр. Ну, не прям таки периметром, а брати якимсь кутом, зональністю. І там по 2-3 кольори. Я бачила, що Марінка Прок зараз вишиває з цього боку. Але мені тут не подобається сам сюжет, тому що тут дерево, бачите, таке воно рябкувате. Потім бачила, як дівчата розпочинають знизу. Тут в мене також сумбур. І так як в мене велика кількість кольорів, я також не хочу. Тому що, бачите, тут поодинокі, ніби вони потрібні, а може і ні. От бачите, тут одна, потім вона з'являється в кількості. Тому я вирішила все ж таки... Хоча в мене вже була така спроба. Ні, можливо, ви знаєте, можливо, я все ж таки розпочну з цього. Тут я зараз дивлюся, розумію, що тут є, в цьому є сенс. Можливо. Можливо, так. Але тут, бачите, треба буде оцю одиночку. З цією переплутою. Ну, коротше, я вже по місту буду думати. Тут ніби не настільки страшно, як я гадала. І буду відшивати хаєда, тому що не скоро я буду... Ну, інакше я не скоро розпочну. Я вже по херитажу зрозуміла, що то... Ой, що в мене тут? Що в мене по ньому, ну, просування... Їх не буде, але і, як ви розумієте, їх не буде, якщо я їх таким чином буду поступати. Ще у мене Харданген, мабуть, 22-й каунт. А що ж у мене 24-й? Так, в мене кішка хоче зайти, їй саме зараз треба. Слухайте, хто знає. Вибачте, там мої дівчата тут сходяться, і дочка, і кішка. Коротше кажучи, в мене страмін 24-го каунту, я буду вишивати полухрестом, тому не знаю, що по ітогу в мене буде, але я хочу спробувати. І ще, ну, я хочу побачити різницю, і ви також, мабуть, ну, пусть буде це кашель 131,5 на 93. Мабуть, у мене дофіга ткані. 76. Треба перевірити розмір. Бо, да, після почину з цим я вже розумію, що в мене будуть запитання. Тому я дуже хочу починати українських дівчат, тому буде Січкар, тому буде Ілона.
забула, як і магазин зветься. Пам'ятаю лише Ілона. Все ж таки хочу розпочати, можливо, це буде 16-й каунт, я навіть не знаю. Але я вирішила, що якщо я себе не примушу розпочати, то я не скоро розпочну. Я це розумію, і так я бачу, що в мене по факту залишається поки що на рулетці один бісерний процес, але ж, я ж кажу, я компенсую тим, що моя савуня буде, ну, як то кажуть, процесом на фоні. Ось. І, да, повертається. У мене ще дерево буде. Зараз покажу, я казала про це. Отака підставка під Пасху в мене буде. І я сподіваюся, що в мене все вийде. Тут, як ви бачите, вона дуже велика. Я її пофарбувала ще в Україні до приїзду. Я чомусь була настільки оптимістична, що я вірила у те, що в мене це все вийде відшити, коли я приїду у Канаду. З карантином і з усім, ну щось воно там пішло кудись не туди. От, тому я сподіваюся, що це в мене також буде відшити і все буде гарно, тому таке. Я також на це сподіваюсь. Ну, а вже сюжети, котрі я там буду закінчувати, я буду закінчувати. Тому рулетка, як мені здається, дуже гарна. От, тому такі 19 сюжетів, ну, будуть, я буду вишивати, і я сподіваюся, що це буде цілком цікаво усім. От, зараз що я роблю? Перемішую, так, звичайно, тому що ця вся лірика була для того, щоб я вам показала, що ж у мене буде відшиватися. Вона крутиться і... Ну, з фаворитами це вже давно стало логічним. Аленький цвіточок. Я тільки недавно подивилася на Діснеї, мабуть, так, з Герміоною, актриса, котра там знімалася. Я навіть не знаю її ім'я, вибачайте, але я нарешті подивилась фільм. І ви знаєте, ну, мультфільм все ж таки мені до душі більше. Зараз несу, показую і потім буду сідати. Я таку роботу планую вишивати, то що випало на рулетці. Поки вона без бекстічу, без нічого, я буду йти у одну сторону, тому що я зрозуміла, чому дівчата вишивають однобоко. Треба було з кута починати, ну мені ж було бажання самого цікавого, тому буду вже з самого цікавого, щоб проще було орієнтуватися. Хоча в мене розмітка нібито є, але, ну так, професіонал я такий собі, тому буду відшивати. Зараз на роботі відшито 1569 хрестиків. Це дуже мало, як ви розумієте. Останній раз я вийшла 320, ну я рада тому просуванню, що є. І в мене вже синій повним ходом відшивається. Тому я сподіваюся, що я продовжу вишивати синім і заберу оцю, зліворуч тут. Тут ще треба трохи відшити листя, як ви бачите, воно таке трошки покоцане, але мені так простіше орієнтуватися. І зараз я от хочу ці клетинки і потроху йти до верху. Я знаю, що я не вищу прямо все, тому що 100 на 100, чи так, 100 на 100. Тут раз, два, one, two, three. Угу. Коротше кажучи, хрестиків 300, якщо вийде, то якраз цю частину я просуну. Вишиваю на 16-му каунті, тому, в принципі, робота у мене малою не буде. Зараз подивимось, тому що мені треба зараз ще й себе перевіряти. Так, 41,2 на 41,2, 260 на 259 хрестиків, що порівняно з іншими роботами більш-менш нормально. От. І по кількості повертаємося. Планово тут повинно бути 68 тисяч, але тут є бекстіч. Якщо що, на фоні тут дуріє кішка, так що я припиняю знімати відео, і одна буде їсти, а друга дуркувати. От, покажу вам вже просування.
Так, я вам з просуваннями. Так, і як на мене, то непогано, дуже непогано. Порівняно з тим, що я не тільки цей процес вишивала, так. Покажу, звісно, тільки його, тому що другий то була Савуня, яка вам на очі попадеться вже, коли я, мабуть, у неділю. Тоді там потрошки я там по 2-3 нитки пришивала. Не знаю, вибачте, чому в мене тут є по якості бленд, такий собі, він мені не дуже подобається. Я попередньо вишивала, дивлюсь, що зараз то, що я вишиваю, набагато краще лягає. Не знаю, бо відповідь, як звісно, на такі питання її нема. Вишила, як на мене, то непогано. Єдине, що я зараз бачу і не можу зрозуміти, ніби тут квітка, так, все гарно, а з другого боку, що це за паличка така? Вона якось мене трошки підзасмучує, не можу зрозуміти, навіщо вона тут. Бачите, зеленим? Її виглядає ніби помилка. Я думаю, що я переведу просто до ладу і оцю штуку я просто приберу, я навіть, вона мені чомусь так до ока кинулась. Але ж ви розумієте, що в моїх можливостях в сазі так зробити щось не було. Мабуть, якась помилка, тому що і тут бачите, як погуляли нібито хрестики, тому я, мабуть, і зміню, а далі вже буде, як буде. Тому, чим більше я вишиваю, тим більше я так приглядаюсь до схеми, що очевидно. Але подобається вона мені не перестала, тому що відшито 452 хрестика. Нагадую ще, що в мене тут трошки було чомусь не відмічено, то не є проблема. Я домалювала ці полоски, і я пам'ятаю, що одна з російських вишивальниць відчудила так, що в неї нібито пішло жовтим, так ось, дівчата, жовтим воно пішло, тому що цей маркер я, мабуть, до попередніх відео якось казала, але нічого страшного, зараз нагадаю, що якщо ви водостійкий маркер або що, проутюжити гарним утюжком, то потім у вас буде з ним біда. Що, в принципі, як я розумію, з цією жінкою і сталося. Чомусь водостійкий маркер не дуже полюбляє, коли тепло. Він реально, все, що зв'язано з принтом, воно відходить, мабуть, якийсь там елемент додано, коли холодна вода. І тому, якщо по нанесенці ви вишиваєте, не можна гарячою водою прати, бо біда буде. І, звісно, що з цим маркером нібито також. Тому, можливо, бо праскою пройшла чи ще щось, тому я сподіваюся, у мене цього не буде. Але якщо щось станеться, я також сміюсь, що в мене тут такий колір синій по синьому, а там вже побачимо. Тому що там ніби з жовтим пройшло. Коротше кажучи, я дошила ті квадратики, котрі хотіла. Звісно, так як вишиваю, я не складаю бленди, я відшила і пішла трошки далі гульнула. По кількості дуже приємно. По бленди вишивала, мабуть, 2 бленди в мене тут було. Один, я вам скажу, що його не видно зовсім. Можливо, його видно вже, коли переходять кольори, тому що 311-312 нитка між собою вона відрізняється по кольору. Але коли я вишиваю, то тяжкувато мені, щоб побачити, де було попереднє. Я так, з одного боку я переймаюсь цим, а з другого ні, тому що ніби фон і ніби його нема. Але ж там, як ви бачите, якщо йде перехід, то він йде.
Ось, по хрестикам так, тут трошки кривувато в мене, ну, вже як є, я не буду змушувати себе. Я нібито приловчилася вишивати більш-менш равніше. Чому воно так перекручується, для мене загадка, я ж кажу, ну, дуже нерівномірно. Ну, також. Але я нагадую, я навчаюсь, в мене тут 2 роки буквально, як я вишиваю хрестиком, тому якщо є якісь помилки, хай будуть. Я нещодавно надихнулася з відео одної з блогерок, вона показувала багатоколірки, там казала, що от я там так робила, я там так робила. І картина в рамці, як положена, і каже, це мій самий великий провал. І вона вже в неї була далеко не перша, і дійсно там ну, жах вишитий. Але вона каже, це мій провал, це я от відшила, тут моя помилка, тут там ще одна помилка. І ви знаєте, але вона в рамі, але вона в неї на стіні висить. Думаю, боже, яка молодець. От. Тому я так думаю, так, ми маємо право на помилку. Я колись собі це дозволила і вважаю, що так і повинно залишатись, тому що чим більше ти робиш, тим вища вирогідність робити помилки. Тому що, якщо ти лежиш на дивані, твоя єдина помилка це те, що ти не рухаєшся. Тому дуже добре, я щаслива. Так, зараз я ще нічого не робила з вишивки. У мене дуже такий загружений був день, гарний, але загружений. Ось, в мене нарешті чоловік відремонтував машину, тут вже було 2 дні таких. У нас такий рік якийсь дурнуватий в плані техніки. Ну, стареньке щось тут в хаті, то що ми тут живемо, то ще десь. Але машина зараз нормальна, я сьогодні перший день їздила, і щоб такого трошки про ліричного виступу, вона настільки гарно їде, що я не відчуваю швидкість. Та-дам! Коли я замість 45 міль їду 55, я вам скажу, дівчата, я не відчуваю цього. І, на 10 миль це забагато перевищення, ви розумієте. Тому таке, з одного боку, то гарно, що в мене зараз так, а з іншого боку, треба слідкувати тепер пильніше, як то кажуть. Ні біда. Чоловік вже поїхав, знову відрядження, а ми знову з донькою, як то кажуть, самостійні дівчата. Тому таке, я ж кажу, в общем. Зараз відкладаю я цей процес, якби він мене не втішав, я дуже рада, що він у мене є. Але так, я хочу міксувати лише для того, щоб самому себе збити момент, коли я дуже зосереджуюсь, я дуже переймаю, щось мене це робить не такою швидкою, як завжди. Ще раз дивимося, з чим ми на цього разу кажемо пока, і я буду крутити рулетку. На свою рулетку і така, а чому в мене дівчина? А дівчина в мене тому, що вона була остання на попередній рулетці. Так, тому, мабуть, коли їх трохи більшилась кількість, це, мабуть, гарно. Так, 20 робіт, це, як на мене, не так уж і багато. Можливо, щось зміниться ще, але крутимо. О! Чомусь я... О! Ще один процес старт. Охо! Якщо вони будуть чередуватися, то буде дуже гарно. А поки що, це проєкт від Свічкарь. Ще було написано стихи. Як на мене, для російськомовної мені нормально. Мене, звісно, що покорив тут
і букет квітів, і книжки. Так, я не дуже полюбляю, коли на книжках дуже багато чогось накладено, але я дуже люблю книжки. Я, в принципі, дуже багато чого люблю в плані книжок, творчості, так? Тому мені якось і по кольорам не дуже багато в мене йде там від одного до другого, тому що, ну, от, наприклад, дівчата, хтось там зелений вишиває, його заспокоює, жовтий, ще якийсь. Мене фіолетовий і блакитний. Ну, якось отак. Ці останні кольори, то, як то кажуть, попутно. От, купила я цей сюжет, мабуть, ще тільки-тільки він вийшов. Склала я теж усе майже тоді ж. Тому зараз те, що там складено, буду перевіряти. Я сподіваюся, все ж таки, що там, можливо, все гаразд. А якщо ні, то тоді буду я потрохи то діло якось заводити на те, щоб сталося. Гаразд. Ви побачите через секунду просування. Давайте я зараз покажу вам, що це робота на 19 334,5 хрестиків. Тут є усе. По рекомендаціям я не пам'ятаю, що тут було. Зараз секунду повернемось. Бекстіч, полухрест. Ну, тут уже полухрест попростіше, без петітів, без цієї дурні. От, ну, по сітці тут, що ми бачимо, 160 на 170, ну так, майже 170. От, зараз побачимо, тут сітка зазвичай, а де сітка у нас каже, щоб 160 на 169, ну тут рахується все. От, без виступів. Ну, тому і кольорів тут 46 планово, так. Зараз подивимося, що у нас з блендами. Вони є. Їх майже з десяток, якщо ми зараз порахуємо. Тут це останній. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, у мене є десь і PDF, що можна подивитися. Ну так, блендів також забагато. Подивимось, як буде вишиватись. Не хочу я зараз ніяких таких специфічних, як то кажуть, потреб. Мені хотілося давно. І знаєте, в мене є декілька ще сюжетів, котрі я б хотіла розпочати від Січкар, тому я подумаю, що буде з цим. Подивлюся, якщо в мене все влаштовує, тому що, ви ж бачите, тут гортензія, тут буде весело. Не так прям весело, але нормально. Тут між тим, що там 3 хрестика, 4-5, вони, як на мене, всі поряд. Я там слухала одну блогерку, я не знаю, дівчата багато хто її дивиться, вона мені прям дуже зовсім не зайшла. І вона там цю Січкар, типу, все так погано, і тут погано, і все погано, не знаю. Подивимось, як насправді буде, тому що я бачила дуже багато відшивів від цієї авторки. І сподіваюся, що мені буде також нормально. Тут трошки блакитне, обожнюю такий кольор у розах, тому розпочинаю. А ви побачите через секунду, що з цього вийде. Я, пам'ятаєте, колись сказала, що в мене всі покупки, вони трохи стихійні. І так воно і є. Щоб ви розуміли, це покупка паяльник. У мене вже один є, він лежить, він з українською вилкою. У мене, бачите, які тут пласкі, а в Україні ж вони кругленькі. Тому мені приїхав з Китаю з кругленькою. Моя помилка, я потім побачила, що є де там нажати, щоб було американське, але, мабуть, я вибрала такий, що з українською розеткою. Це моя помилка. Потім я прикупила собі нитки 40-ки, але я вже потім почула від дівчини-блогерки, я трошки ще зараз вищу, тому що в мене, як завжди, видно, що вона вже не користується. Спочатку її відео було про те, що у неї 2 види ниток 40-ї і 60-ї. Думаю, 60-й є.
візьму 40-ві, там, там. А вона каже, а я зараз вже 40-ми не користуюсь. Ну, а я ж то вже купила. Ну, як є, можливо, одної катушки на мало ли що, так, тут 500 метрів всього, 2 чи 3 долари вона мені стоїла, тому, ну, намотка невеличка, якщо треба буде, ну, більш-менш 100, у мене вже вона буде. І я її вберу, і ось мені приїхали от такі. Коротше, вибачте, сама себе поопереджаю. Цей паяльник, я його вже вчора попробувала, він, не повірите навіщо, він мені якраз у такі нитки, я вас вважаю, і припалювати. Тому, коли я плету браслети, але останній я вже не пам'ятаю, коли я його плела, але треба лад там також навести, то я, звісно, підпалюю, а мені, ну, дуже не подобається підпалювати руками. Мене реально, нереально вже болять пальці, тому от я собі прикупила такий. Ну, я вже розумію, що він з такою виделкою, то мені тут все буде добре. І вирішила я замінити, от зараз трошки нажму на паузу. Мені, м'яко кажучи, дуже незручно працювати з такими великими ящичками. Мені подобається тут майже все, крім того, що, ну, реально мені це невдобно. Я зараз спробую перехопити. Ну так, воно якраз впритик усе. Тут воно не розлетиться. Якщо бачите, я не пам'ятаю, звідки мені ці магнітні полоски, але мені дуже подобається. І от бачите, в мене будуть. Тому що це гарно, коли вона велика, без питань, але, ну, я користуюсь там 5 голками, це максимально. Тому, от бачите, я замовила собі срібну під, ну, як то кажуть, під голки бісерні. Потім буде золота. Так, золота в мене, бачите, вони маленькі зовсім, я не пам'ятаю, там 3х6 пусть будуть, так, вони порівняно з цими великими. Великі також нікуди не дінуться, вони мені також дуже подобаються. Але ж знову в мене, ну, такої кількості голок немає і не треба. Немає в них потреби, щоб підшивати. Оце, що на кришках, це вже занадто. От, бачите? І тому, у мене, бачите, вони приклеїлись. І тому я вирішила, що мені потрібно, так, вони не дешеві. Сказати, що там, ну, в мене вони стоять десь по долару, і я рахую, що це не дешево. Навіть по долару це, ну, ви розумієте. Зараз хочу повибирати, бачите, тут так видніше, що є товсті голки, але вони мені зараз не потрібні тут. Угу. Ну, коротше кажучи, от така краса. І, ага, у мене тут магнитик, ну, хай буде поки. І я хочу тут уже красненьку, ну так, саме так. Вона велика, кажеться, за штат того. І вже на велику я хочу, ну, або залишу, я зараз подумаю, тому що в мене ж тут рядом з собою короб, бо залишу, або у такі великі, бачите, або реально ще додам красненьку, так. Бачите, в мене, коротше, ну, не то, що прорвало на організацію, ну, це, мабуть, більш з'явилась така можливість, або навіть не знаю, тому що я на eBay вчора замовила, але прийде аж, ось сьогодні я вам дату не показала. Ми коли крутили рулетку, там була у нас дата зараз. У нас 8 лютого, 8.05, якщо що. І я вчора 7-го замовила, і нібито 17-м прийде шпульки для моєї швейної машинки. Якщо цього не станеться, точніше, давайте так, я замовила шпульки, і якщо вони підійдуть, то гарно. Якщо ні,
то, мабуть, я буду продавати свою швейну машинку, тому що для мене ризик бути з однією шпулькою дуже великий. Тому що якщо людина там шиє так само, машинка дуже гарно працює, але з однією шпулькою, ну, як на мене, то я ж кажу, біда. Мені планово треба дещо розпочинати. В мене там є потреба і в голках, і ще в чомусь, але я купила на 6 чи на 7 доларів ці шпульки, нібито іншого класу. Ну, якщо підійде, то в мене буде швейна машинка. Якщо ні, то буду продавати і думати, що потім з цим робити. Дурня якась, ну вже як склалося, так і є. Тому я також кажу, щось в мене таке одне за одним з технікою йде. Тому реально отак от взялася організувати, тому що машинка куплена ще в Канаді майже 2 роки їй як. Та майже літом буде 3. І ну, так от я з нею, з однією шпулькою і граюся. Тому подивлюся, що вийде. Якщо підійде той клас, то, мабуть, навіть залізні куплю. Там такий специфічний шпульний колпачок, старий. Ось, ну, подивимось. Тому, от, бачите, поступово організовую. Мені дуже хотілося, щоб мої шпульки, набір шпульок підійшов до машинки, тому що вони яскраві були. Знову ні. От, і чекаю завтра свою йоху першу зарплатню. Так, я пішла на роботу, я казала, що коли зарплату получу, а я її завтра получу, тому про це ми поговоримо більше, або я додатково зніму відео. І от бачите, коротше кажучи, у мене отакі, як то кажуть, плани. От бачите, наскільки в мене, так я наглядно хочу показати, наскільки тут по довжині підходить, а тут, бачите, воно 3 коробочки. Тому мені прям подобається. Я красненько купила навіть так центів на 30 або на 40 дорожче. Але це я зробила осознано. Якщо це така більш кольорова, гарна. І бачите, вони усі в мене відкриваються отак. Це теж був вибір, як то кажуть. І ну, я щаслива, що в мене зараз, я зараз ще без вас трошки перекладаю голочки, тому я і так погралася, відволікаючи ваш час. І не знаю, що в мене, можливо, ще на цій неділі буде, але я сподіваюся, що нових якихось придбань у мене поки не буде. Я зупинюсь на цьому, але Аліекспрес, він приходить коли хоче. І інколи таким з великим сюрпризом. Тому так. Так, у мене зараз є з чим зайнятися, а через секунду ви побачите мої просування. Я до вас з просуванням. Його, правда, видно, м'яко кажучи, таке собі. Хотілося б побільше, але, як то кажуть, гарно, що воно є. Так, особливо у мене. Коротше кажучи, у мене за сьогодні 65,5 хрестиків і за вчора 81. І знаєте, саме смішне, що я організувала процес, була дуже щаслива, що в мене голки усі поміщаються от сюди. Бачите, поки не трапилась зі мною січкарь. Так. В мене залишилась реально одна голка. І це тому, що у мене тут і бленди були, і кольорів тут змінювалося декілька. І ще, коротше, тут ще місце таке, що дуже невдале, але ж, я не знаю, я вам показую зараз схему, звідкиля тут було починати. Можливо, так, хоча, мені здається, зверху. Тут сюжет такий, що звідки не почни, якщо ти з боків брати, то, мабуть, усюди є отаке 3, 4, 2, 1. Один то я перебільшую, але реально по 4 хрестика. Хочу, як приклад, показати вам отакий, уже, бачите, тут закладка, так, і по кількості хрестиків. Раз, два, три, 4, 5, тут трішки більше. Ось, отут 7.
Так, отут, ну, коротше, кількість невелика, до 10. Да? Є тут трішки більше, трішки менше. Отут у мене навіть, я вже не пам'ятаю, ну також, бачите, потрохи. Як є. Тут, звісно, що було ще менше, тут, хоча, може, також 7. Ну, це як тому показую, що є такі місця, що ось, бачите, темненький він, ну, якщо бачите, щось в мене так темно тут. Здається, ніби все світло збігло. Зараз я спробую додатково підключити. Ну, так буду відблискувати. Ну, я вже як є. І, звісно, що в мене таке просування, сльози. І знаєте, ще що виявилося, що бачите, в мене тут вже бленди переліплені. Я побачила, як там дівчата, хто розмічають ці. Це не дубко. Дубко в мене є один і той не розпочатий. В мене ще декілька кольорів таких є. Я вже не пам'ятаю, я, мабуть, чисто на пробу купувала, чи ще щось. В мене є по декілька органайзерів, але реально це от юзається перший. І що ще, тому що 3-4 хрестика, я для себе вирішила, що отакий в мене буде органайзер. Так, це гарно, що такі спроби я роблю перед тим, як розпочати хаєда, тому що, бачите, отут нитки, десь там більш-менш короткі, а десь такі, нормального розміру. І, звісно, що я не вважаю за гарну ідею, що я буду їх кудись викидати. Тому таким чином, отак от у мене органайзер. Я якось чула, що дівчата якось у бумажки тикають. Я не знаю, як вони це реалізують. Тут я собі отак. Тому що, щоб торчали, як тут стирчало, мені не дуже подобається. Я в одній коробці все залишаю. Тому отут у мене є така, як бачите, штука з блендами. Чому багато не роблю? Тому що тут реально по хрестикам 100, 150, більш-менш така кількість. Тому розпочала, я ж кажу, тут поки нема про що розповідати, тому що просто таке місце. Далі піде веселіше, там вже книга буде, то я сподіваюся, що я буду, трошки зможу насолодитися процесом. Давайте виключу. І воно якось піде, не скажу, що тут прям сумно було, просто сьогодні п'ятниця, і сьогодні перший день на цієї неділі, коли я більш-менш не загружена. У мене дуже гарна новина, я сьогодні навіть зарплатню отримала, хоча проробила тільки 6 робочих дней. Я розпочала робити. Так, і сьогодні я відправила, нібито останні документи на навчання. Я реально зараз відправила всі дипломи українські з перекладами, відправила підтвердження, що я тут легально знаходжуся, скільки вже знаходжусь. Є тут в Америці програма, вона для українців трошки більш лояльніша, ніж для усіх новоприбулих, але вона не тільки для українців. Це не те, щоб я виняток лише з-за того, чому більш лояльна, що конкретно в штаті Флорида ця програма не працює. А я зараз живу у Флориді. Але тому, що я українка, мені дають дозвіл на федеральному дозвіл федеральний, не штату, а федеральний. Тому, якщо я буду і зможу навчатися, то це більше буде дистанційно. Тому я нарешті здала все, що було потрібно, і далі будемо вже наступних кроків чекати. Там, насправді, програма більш про те, як розмовляти, як ще щось. Я теж здала гарно, але як на мене, то, мабуть, я з перепугу його так гарно здала, тому що в мене знань на тому рівні, я точно знаю, що ні. Я, звісно, що щаслива, що ого, як гарно, але ж, коротше. Це не коледж, до коледжу я піду, мабуть, аж літом, або навіть зовсім восени. І працюю я зараз, також мені, як то кажуть, мене порекомендували.
Я працюю з понеділка по четверг, відвожу доньку в школу, приходжу домой, одягаюсь, збираюсь, їду до роботи, працюю декілька годин, повертаюсь додому і залежить від того, в який день. Інколи доньку забираю відразу, інколи я приїжджаю додому, там привожу себе до ладу, тому що робота не тільки з комп'ютером, хоча з комп'ютером зараз я, на щастя, працюю, що вже дуже гарно мозок працює також. Тому такі в мене новини. Не хочу розпилятися. Якщо буде в мене натхнення, по-перше, я зніму відео для окремого каналу про життя моє в Америці. Тут все ж таки я хочу, щоб було про хобі, це по-перше. А по-друге, тут в мене ще виникла така проблема, що російська мова – це наша третя мова. Я не хочу йти, що хочете, мені там кажіть. Мені подобається, що я знаю 3 різні мови. Я спілкуюсь російською, українською вільно і англійською, більш-менш вже спілкуюсь. Тому, якщо що, я жадна і до мов, тому, по-перше, це непогано багато мов знати. І це такий ж момент, коли є велика кількість людей, яка не розмовляє англійською, але російську, припустимо, знає. Це також велика кількість іммігрантів в Америці. І як не крути, завдяки тому, що я володію мовою, це надає мені можливостями спілкуватися з великою кількістю людей, тому зараз у мене є знайомі, які розмовляють російською мовою, але вони там з Естонії, з Литви, пострадянського Таджикистан, Киргизстан, ці стани також, Грузія. А у мене подружка з Молдови, вона розмовляє румунською і російською, і англійською. Тому, коли ми поряд, ми, звісно, розмовляємо з нею російською мовою. І, я розумію, що багато хто зараз на мову також каже, що як то так. Як ви бачите, я перевела цей канал, тому що він пов'язаний з Україною. Також на українську мову, і я не хвилини не жалкую, що я це зробила. Тому що я час від часу їжджу, раз поки їздила до України. У мене дуже багато речей пов'язано з Україною. І я чим більше спілкуюсь українською, тим більше я розмовляю вільно цією мовою. Тому таке. Для мене моя думка така, що чим більше ти мов знаєш, то не те тягар. Тому, таке. Звісно, що дуже відрізняються думки мої від дівчат, котрі все життя розмовляють українською мовою. У них навіть російська така, не скажу, що гарна. Але, то я ж кажу, то припустимо, що це як американці, котрі все життя жили тут, і вони не знають ніякої мови, крім англійської. Вони інколи навіть не розуміють людей, котрі, у нас такий випадок був з моєю знайомою, коли людина гарно розмовляє англійською мовою, але з акцентом. Це також може бути для нормального, нібито американця, великим тягарем, тому що вони не розуміють. Тому таке, як то кажуть, тому таке. Так. Тому тут, так як це придбання 21-го року, тому тут слово стихи російською мовою. Не буду нічого змінювати, будуть стихи, тому що, якщо змінювати, то тут не одну літеру, а тут вірші треба робити. Вірш. По кількості так, але, я ж кажу, я не знаю, що. Зараз, я ж кажу, історія в мене сестра троюродна, доктор історичних наук, товариш, однокласник мій також. І коли ми спілкуємося, реально, я пам'ятаю випадок, коли він казав, я
просила, кажу, що в мене там, коли я на фінансиста вчилась, була історія України, яку я вже, ну, м'яко кажучи, не знала. І він тоді казав, от коли теста будеш здавати, оком поведи по столу і подивися, що там за підручник. Якщо один, то відповідь така вірна, якщо другий, то інша. Тому така історію пишуть люди, вони її переписують, і так воно і є. От така лірична сповідь на тему, як я вишила 100 хрестиків. От, я також вам хочу сказати, що я не хвилини не жалкую, що розпочала цю роботу ще й з того приводу, що вона в мене була вся розмічена, обметана. Реально, я не знаю, чому я її відклала, тому для мене це гарно, що я таки її розпочала. От так, це, як то кажуть, ще одні квіти, але то для мене щастя. І ще один такий ліричний відступ. Та-дам! З одного сюжету з книжка ми перейшли до іншого. Не зовсім наша киця. А у неї сестричка була така полосата, наша більш така ціла. Ну, хвостика, може, там трошки мордочки схожі. Але у нашої тут вушка більш рижі, тут книжки більш рижі. Я сьогодні придбала цю схему. Я придбала її на Інстаграм. Я сподіваюся, що я ставлю фото. Дівчинку зовуть Світлана, але, щоб ви розуміли, моя пам'ять така пам'ять. Я бачу, що я залежна від... Ну, по-перше, в мене сьогодні перша зарплатня, треба було відмітити, я відмітила. 150 гривень я потратила. Витратила на цю схему, де, бачите, схема причудова, ще гарніше тут написано на книжках. Тут написано «Кіт в домі господар», як потім шукала, що в мене звідки фрузелки. І потім я вже побачила, що ці два фрузлика, бачите, в мене на написах. І ще, звісно, буде багато це по книжкам розкидано. Ну, якщо січкар, схема тут повна з бекстічу за що того, що там багато книжок, то тут в мене, бачите, от така кицюня. Схема, ну, як на мене, то невелика, тому що я полюбляю більше. Не знаю, як я на неї потрапила, ну, бачите, сьогодні її знайшла. У цій дівчинці, у дизайнера я вам покажу фото, і я покажу в неї дуже пригарнючі, хто полюбляє вишивку на пластику, там котики новорічні, правда. Ну, як то кажуть, хто заважає вишити їх зараз. І там серія котиків, вони такі милі, такі класні. І у кожного є ім'я, там 2 рижих і 2 у таких нібито сірих. Можливо, вона сама господарка таких котів. І там один з такими зеленючими очима і такий вредний погляд. Ну, нібито наш, але мені здається, що дуже схожий він на хлопчика. І якось він там... Його назвали, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо є можливість, не знаю, що по відшиву буде, тому що тут, бачите, 2 фрузлика, бекстіча дуже багато. І полухреста, ну, 231, то вже нормально. І хрест 9135. Ну, нібито тут усе нормально. По розміру, я ж кажу, мені також така, вона, бачите, 110 на 123. Так, зараз перевіримо, як воно полі рахує. Не, 117 на 103, бачите, менше. От, тут більше. Я знаю чому, тому зараз у мене тут вишите внизу в раму, але по кольорам тут 25, тому я дуже не люблю, коли воно рахує. Мені подобається більше пасмами, тому що вони вже в мене нарізані по 6, так? І бачите, ну також от багато кольорів, коли бачите, ну, 0,33, 0,39, ну, одна-дві нитки взяти і на тому все. Тому цікаво. По блендам, якщо що, я навіть не знаю, чесно кажучи, я не подивилася. Ну, бекстічі нема, у полухресту також нема, але є полухрест в одну нитку. І тут що? Ну, тут нібито ще така
Раз, два, три, 4. Так, 4. Угу. От, ну, 4 полухреста, ну таке, як то кажуть, жити можна. Бленду. Ну, дивимось, 226. І по кількості. Ну, тут це я також от не розумію, коли 40, що за необхідність була ще й 502 з 503. Ну, мабуть, була якась необхідність. Добре, не буду я нічого змінювати, тому будемо вишивати, як каже авторка. Тому таке придбання, я ж кажу, гульнула я. От. І ще я розповідала, що придбала або ні. На Іці також наша дизайнер українська дівчина, і я придбала, бо це символ школи моєї доньки. І дівчинка дала, ну, вона автоматично дається, дівчинка, жінка, формат PDF, але після того, як я написала, що ну, PDF, м'яко кажучи, не відкривається, як усіх чомусь українські дизайнери роблять такий дуже странний формат PDF, де не ключ, нічого не розкривається, то ну, воно там було зелено страшне. Я написала авторці, вона відгукнулася, надала мені схему. Я не знаю, чому вона так зробила. Для паттернмейкеру, а я вже з паттернмейкеру PM, да, не Paradise, я не обмовилась, якщо що. От, я приберу. От, і вона мені надала схему для PM, а я вже в PM відкрила, там насправді було, ну, якщо вона робить в PM, то можна буде, зараз вже вечір, якщо що, не день, як завжди. І для PM там можна також формат зробити не PAT, а XCD. Мабуть, так. Коротше кажучи, я відкрила, все нормально працює. Якщо бачите, схема ну, не мала. Донька каже, мам, ну а як же ж? Ну, не знаю. Тому що, бачите, тут по куту також нібито повинно щось вишиватись, хоча я не бачу. Бачите, тут фон. Я не знаю, буде він чи ні, подивимось, тому що в мене в пріоритеті, звісно, що тільки голова цього вовка і трошки, бачите, я не знаю, мені воно виглядає як потеряшка. Бачите, тут трохи нема хрестику. Можливо, то така задумка була, бо я не знаю, а тут також нібито здвинуто. Ну, коротше, то не проблема, по одному хрестику по два, мені тут, і воно, бачите, відшиватися буде, ну, реально полями. О. О, що зараз сталося? Зараз, ну, дайте я побуду. Ні, все гаразд. 14, і по кількості 14. Є четверте. Ну, четверте тут таке, я не бачу смислу і, бачите, дирява якась. Ну, не розумію, як. Ну, ні, я більш-менш розумію, як в цілому то робилося. Можливо, то задумка була автора, але. Коротше, тут є нюанси, коли до самої схеми приглядатися. А якщо отак мені все подобається, як я ж кажу, це от реально символ школи моєї доньки, тому якщо отак закреслити усі ці білі, то я гадаю, буде гарно. Ну, або самої посидіти, допилити напильником, так, але вона дуже недорого стоїла. І, як то каже дівчинка, непогано все зробила, тому я сподіваюся, що вона ще буде робити. Мені реально декілька ще схем їй сподобалося. Тому, давайте, може бути, щоб отак от. Бачите, тоді видно, де фон. Чисто для цього роблю. От, і бачите, тут де фон просвітлюється, також тут чи пропуски, чи я не знаю. Ну, вже як є. Не буду я перевіряти. Ну, прикольно. Мені дуже подобається. Якщо я зараз зможу десь поставити реально символ школи ньюсом, то ви побачите. Такий в полуоберту у мене у доньки також є схема.
точніше, картинка у неї на футболках, де вона стріляє з лука. Тому гарно все. От, тому в мене це січневе придбання, а це у мене ж придбання свіженьке. Сьогодні яке в нас? 9 лютого, от, бачите, відмітила. Так, не знаю, я показувала вам чи ні, що я от наробила. Мені дали, чи я знайшла Pinterest, мабуть, схему. Кольори я робила в PM інші, це бісером треба робити, ткати нібито. Але тут діло було в тому, що вона, я сподіваюся, що вона безкоштовна, тому що було дуже багато помилок, вони дублювалися і в інший кольор. І я реально тут чистила схему і робила її більш наглядною. Так. Кольори тут дуже погано, синій тут затемнішав. Мабуть, тут тільки так він відображається, тому що він повинен бути більш-менш світлим. Блакитний, чорний, світленький, він гарно відображається. І я схему переробила, я ж кажу, почистила, всі глюки убрала, зробила її більш-менш симетричною. І, я не знаю, якщо, я ж кажу, є автор і вона не коштовна, то вибачайте, але, щось у вас там пішло не так, коли ви його зробили. Якщо безкоштовно, тоді, якби і спрос такий, так, що, там, як то кажуть, скліпали на скору руку. Але в мене тут є декілька, м'яко кажучи, питань, в принципі, до того, як вона створена. Тут ніби містами є логіка, містами вона і порушена. Але ж я кажу, я вибрала, в мене цей візерунок, я вже не пам'ятаю, десь на галстуку тут є. Це такий дуже популярний він візерунок, а знову ж, бачите, тут великі з світлим. А я отут ще хочу змінити у верхньому дещо, щоб мені воно також стало більш симетричним, тому що в мене під самою шиєю буде отут гуля дуже темна і тут темна. Як то кажуть, нічого. Я ще пороблю, подивлюся. Нарешті також перенабрала оцей браслет. Я вже його показувала, я подарувала подрузі, його зараз в наявності нема. І у цього також в наявності вже нема. Я також зробила схему. І, чи переплести треба, чи зробити набори, спробую тут у Америці дівчатам, подружкам подарувати. На цьому зараз усе. Нарешті, так, новини скінчилися. І зараз будемо крутити рулетку. Так, забрала я усі, як то кажуть, що відшито. Далі крутимо і дивимося, що може випасти. У мене завтра... єнотик! Та-дам! Хотіла трошки, чого ж вважала, що воно буде довше крутитися. Я завтра їду у доньки Олімпіада, точніше навіть 2, у Тампі, у Флориді. І я не знаю, як у мене день складеться, тому що в один бок їхати 45 хвилин, а в інший стільки ж. До чоловіка я їздила туди-сюди, якщо мені треба було. Для доньки, мабуть, так, або візьму вишивку, і це ж, мабуть, буде нанесенка магнолія, або щось інше я придумаю. Тому сьогодні, звісно, що бісером я не буду вишивати, а от єнотик випав, хто його знає, зараз подивимось. Ось така краса повинна бути в мене наступною. Я до нього останній раз, коли він випадав на рулетці, я лише зібрала нитки. Я закінчила попереднього бегемотика, дуже довго не знала, куди його покласти, ще й стола вимазала чомусь. Тому у нас наступний буде єнотик. По плану він на 2000 хрестиків, 2071,5. І за розміром він також невеликий, нібито 45 на 53 хрестика, 8,1 на 9,6 см.
якщо ми що рахуємо, а їду 14. Ну, по-іншому не буде. Кількість кольорів 11, ну, нібито буде просто. Як буде насправді подивимось, тому що пластик це не мій фаворит. Мені подобається, не скажу, що прям такий ух. Але я почула, що в мене пластик коричневий, він з Китаю. І там маленькі дірочки. І що може бути причиною того, що вишивається не дуже гарно, саме те, що дірочки маленькі, нитка велика, голка, вибачте. І за кшталт того, ну, трошки тяжковато і насолоди менше. Можливо, я сперечатися не буду. Мені ця думка навпаки сподобалась, тому я її запам'ятала. Буду я розпочинати. Скільки вишью, стільки вишью. Тим паче, що з моїми нормами 300 хрестиків, там 300-500 це гарний день. Я розумію, що у мене якби і нормально буде, якщо воно так і буде вишиватися. Тому така кількість, що чому б і ні. От, ще я побачила, що є більше, менше. Я от зараз по хрестикам навіть не розумію, воно велике чи мале буде. Отак от. Тому я ж кажу, 2 роки у хрестиках це ні про що. Отак. Ну, добре, як то кажуть, балачок і так було багато. Тому зараз я без вас вже продовжу насолоджуватися останком вечора. На тренування, мабуть, вже не піду, тому що неділька гаряча. У нас мабуть, ще до кінця лютого буде такий період, але вже не так, як в січні, вже полегше. Тому так, добре. Я до вас з просуваннями. І просування дуже невеличке. Тут, бачите, зверху нібито вушка відшити, нічого подібного. Це відшит низ, майже 100 хрестиків. Але мені як я рахую, я не знаю. Я розумію, що чим більше стартів буде, чим, сподіваюсь, буде менше помилок, тому що цього ж тижня в мене було те, що я занадто високо почала, а зараз мені реально не хватило на пластик одного хрестику. Іначе в мене був би єнотик з підрізаним бочком. Якщо ми зараз включимо сітку, то можна буде бачити, що бачите, отут 3 хрестика, тут 2. Як я рахувала до цього, не знаю. Це питання відкрите. І зараз в мене по факту прогрес міг би бути 300 хрестиків, але бачите, рівно 200. Ну, гарна, красива цифра. Хотілося б мені, звісно, щоб вона була більше, але вже як є. Угу. Ну, так, нібито видно, скільки відшито більше. І я ж кажу, ця частина, і ще я так зробила, що, коротше, я двічі шила там, де вже покинула шити. Зараз у мене, я вдома, зараз субота, у нас, якщо що, 10 лютого. І у мене донька на Олімпіаді, я її зранку відвезла, а зараз сижу, вболіваю. Вона нібито вже обидві Олімпіади в неї пройшли, перша і друга, але результати увечері. Я запиталася, їхати за нею чи ні, тому що, як бачите, вже зараз майже 3, але вона каже, там 5-6 тільки будуть результати, і вона поки сидить, а мені їхати, зранку було 30 хвилин, але зараз вихідний день і трафіку може бути більше, то може бути їхати і до 40, і до 50 хвилин, там місце таке. Багато людей, поток, розв'язка там така, що усі машини ніби там. Тому в мене є час і нерви не знаю що, але я сподіваюся, що тим більш-менш я розпочала цього єнотика на тому гарному, майже там без декількох відсотків, майже 10%, що в принципі непогано. Я, знаєте, лише сьогодні для мене прийшла така думка, що як я могла сподіватися, що я там 2 тисячі зможу вишити таку іграшку за день, якщо моя кожноденна норма, там, наприклад,
300 хрестиків, ну 500 це максимум. Тобто саме менше в мене може бути це 4 дня на таку маленьку іграшку. І це в мене стало такою несподіванкою. Я зараз дійсно більше вишиваю, більше розумію, що я трошки заплуталась у цифрах. А з другого боку, в мене бувають такі дні, що мені здається, нібито я зранку там, і до вечора сидю, вишиваю, а вишито там, наприклад, 500 хрестиків. І я така, там, скільки ж хрестиків за хвилину? І в мене там щось за хвилину один хрестик. І то зрозуміла чому, тому що я дуже відволікаюсь, і реально я всі там 5 годин не вишивала, а вишивала там насправді 30 хвилин на максимум. Тому то, як то кажуть, моя приватна проблема, а ще я зрозуміла для себе, що чомусь, коли я розпочинаю, і в принципі, коли я вишиваю, мій максимум – це музика релакс, досі я не можу під якісь фільми вишивати хрестиком. Якщо мені потрібна тиша, щоб вишивати, я сподіваюся, що то також невелика проблема, хай буде. Можливо, то перевтомлений мозок так реагує, що треба отак. Ось, ще що я вам сказала у попередньому включенні, що я пішла на роботу, а на роботі в мене англійська мова і українська. Для блогу це гарно, але ще ж кажу, вдома в мене ввечері нібито так профілактика російською мовою, і на вихідних я там з мамою розмовляю, або з свекром, то також російською. І, мабуть, тиша то непоганий варіант для мене. Давно я не дивлюсь блогерів, котрі у супровод свого голосу накладуть музику. Зовсім ні. Тому що інколи музика і тембр голосу не співпадають. Для мене то для вуху зовсім жах. Я не вмію так. Якщо навіть на радіо, якщо я слухаю, то людина або співає, так, або щось кажуть, але без супроводу музики. Таке діло, як є. Хоча, коли я воджу машину, у мене тихо-тихо таке мурчання. Від радіо голос у мене не дуже. Наразі зараз машина працює тихо, то чоловік поремонтував, і велика різниця, і радіо ще тихіше робить. Так що так. На цьому, як то кажуть, така у нас цей тип веселий. Зараз я перекладаю все і буду викладати. Кількість все не відображається на рулетці. Зараз єнотик, подивимось, що буде далі. Дуже вголос зробила. Якось воно реально чередується. Зараз чобіток від Dimensions. Чобіток буде, він зветься Wishlist, список бажань. І, звісно, що в мене тут відшиву, зовсім трошки. Я до цього відшила 609 і 310. 609 в мене з рамкою. Самих хрестиків 310. Що зараз буде, я не знаю, тому що. І для мене, я дивлюсь на цього Діда Мороза, дивлюсь на набір і така, на Санта-Клауса, вибачайте. І сама собі така думаю, вже після 2 разів, зараз буде 3-й, я відверто можу сказати, що з мене Дімомана не вийде. Все ж таки є декілька питань у мене до збірки, хоча у мене розібраний варіант з нитками, нитки довгі. Мені подобається по-іншому, і, можливо, саме тому мені більше подобається купляти окремо схеми і потім самої організовувати, тому що організація мені подобається така, як є. Звісно, що набагато нібито легше вишивати, коли вже набір, але щось у мене з наборами, м'яко кажучи, нема ще ні одного виробника, котрого я б сказала, що так, це моє, і я буду його відшивати знову.
По-перше, їх було небагато. Так, це, звісно, є також причиною. Але ті, що в мене є в наявності, там їх знову ж таки виробників багато не було. Саме хрестикових наборів. Щось в мене, я ж кажу, не виникло ще ні разу ні одного бажання, щоб не купити. Ну, от я дивлюсь, скільки Діма. Мені чоловік дав таку пропозицію, що якщо я хочу на День Валентина, щось обери собі. І я обрала так, цвітний принтер зі сканером. Це вийде навіть трошечки дорожче, але нам треба, щоб вдома був такий, бо у нас є чорно-білий ще з Канади. А ось коли я реально хочу щось собі заказати, то в мене більше бажання придбати щось частково, ніж реально купити набора. Я ж кажу, що в мене є дуже багато відкладених дімов, які я досі хочу нібито. Але я розумію, що я вже декілька років хочу і продовжую хотіти. І вже в мене рука дергалася, щоб замовити, а потім така подумала, а навіщо? Отак. Тому, можливо, що я думала там серію зробити чи ще щось. Але я реально розумію, що велика вирогідність буде того, що я їх то відшию, чобітки, як приклад, але не буде багато зовсім. І не тому, що мені щось не подобається. Прямо зовсім. Ні, Дім якраз поки ще фаворит. Але я розумію, чому подобається багато кому цей виробник, так? Дизайнер, я не знаю. Мені тут багато що. Але то не моє. От. Не настільки мені подобаються сюжети. Знову дуже багато виробників то видають, навіть інколи плутаєшся, там Lucas, Dimensions, мережка нібито чарівна мить, вони нібито інші по сюжетам, але дуже тяжко. От зараз вийшла Слобода, я казала, набір з дівчинкою для мене там круто. Але ж знову, яка вирогідність того, що, я не знаю, коротше кажучи, я, можливо, нової Слободи ще прикуплю набір, ото з дівчинкою жирафою на фоні зіркова ніч від Ван Гога. Але мені реально більш подобається сюжет, ніж і він такий нетривіальний. Але ось багато з того, що відшивають дівчата, так, мені подобається, око ніби каже, так, гарно, а так якось. Я зрозуміла, що реально, тому я зараз нікого і не дивлюся, що мій смак, він, як донька каже, унікальний, це, мабуть, трошки інше. Він не настільки унікальний, щоб ні у кого такого не було, тому що я знаходжу ж схеми, але він відрізняється. І так тому і бути. Буду відшивати по одному Діму в рік. І, я хотіла, правда, 3 сапожки. Якщо станеться так, що можна буде 3, значить буде 3. А так буде Heritage. От Heritage мені реально подобається і багато чого. Що подивимося, як вийде та дівчинка, яка у нас на цій неділі була, так? І, якщо що, я нагадаю, вона тут треба поряд. Мені дуже подобається такий сюжет. Єдине, що я ж кажу, я бачила відшив і дуже світить. Подивимось, що буде у мене. Якщо будуть якісь нюанси, я ще подумаю з того приладу, як зробити, можливо, на 32-му каунті. Коротше кажучи, варіанти то можна знайти, так? І тому подивимось. Подивимось, я відшию і потім. А Dimensions, це таке гарне, цікаве, але легке. Мабуть, в тому є сенс. І хай так і буде.
Ладно, багато балачок, реально за 5 хрестиків, так? І пішла я відшивати дідуся, збіг же він. Але мені ще хочеться сьогодні щось зробити з браслетиків. Я доволі давно не робила. Тому подивимось зараз, до чого я реально начну. А ви вже через секунду побачите, що в мене за цю. Да, вже завтра неділя, що там напрацювати. Я до вас з відшивом. У мене вже неділя вечір, 11 лютого. Я повишивала трохи на цій роботі, зараз покажу вам просування по іншій роботі. І будемо, як то кажуть, завершувати цю неділю. Я сподіваюся, що зараз в мене вистачить сили на монтаж, хоча я не дуже в цьому впевнена, тому що якщо монтаж робити, то це, мабуть, десь на годину. Ну, подивимось, що вийде. Ось. Тому просування, як ви бачите, доволі чудові, маючи на вигляд, що відшито 398 хрестиків. І це у нас зараз з'явилась частина, ось ця вже була відшита. Так, я трошки доверху не пішла, тому що я вже п'яльця не просувала. І бачите, тут у нас відшивається вже частково подол. Так, він прям дуже гарно видно. І це вже від штанів. У нього така штучка. Також якось навіть тут я вважала, що воно ще більше буде, але чомусь не настільки воно велике. Ну, навіть менше. Ну, гарно. Виглядає, було в мене бажання зробити частково бек, а потім подивилася реально, яка його кількість, і вирішила, що, мабуть, це буде вже наступним разом, тому що це буде, треба відшивати увесь цей віш-лист, так, список, який тут є. Тому, так хай буде, тому що зараз, поки я ще просуваю самого дідуся, на вишивці зараз 72 десятих чи сотих, точніше. Ну і відшита, я ж кажу, 398. Було в мене бажання все ж таки догнати до 500, але бачу, який час, і вирішила зупинитись на цьому. Ну, і ще мені якось був момент, що здалося, що дуже світить, а зараз бачу, що ні, нібито нормально. Звісно, що змінювати я вже аккаунт не буду, все буду на 14-му, ну, як є. Ось, і тому що в мене прикуплено ще 2 сюжети, і там один, 100% я змінювати не буду, тому що там гобеленова сітка. От. Зараз я вам покажу свою совуню в бісері, яку я протягом цього тижня відшивала. Покрутимо рулетку і, я ж кажу, подивимося, що буде на наступному тижні. Ось така причудова совуня у мене виходить, так? І бачите, вже я так доволі близько вже до лапок, до самої совуні. Тому гарбузики прибавили, і якось мені зараз, коли більше відшито, ніби то і більше подобається. Знаєте, таке, як воно тінями йде, все ж таки луна світить і тому подібне. Не скажу, що прям такий це мій улюблений сюжет. Це навіть якось дивнувато мені, але я буду шити і далі бісерні роботи. Такі, я ж кажу, бісер це для мене більше як для віддиху, для того, щоб от встав, сів, як то кажуть, взяла одну нитку і пішла собі все вишивати. Як то кажуть, без обтягуючих думок якийсь. Тому так. Зараз цеплюсь, якщо що в мене тут сусіди трошки поряд гуляють, можливо, щось буде чутно, але сподіваюся, що не дуже. Ось. Тому совуня відшивається, вона, звісно, стається процесом, як то кажуть, умовно основним, тому що в мене там зранку перед роботою є декілька, 20-30 хвилин, тому я також можу зранку сісти і цю діло дошивати. А можливо, ще коли мені там хрестики набродяють, я також буду брати. Ось. Зараз дивимося, що нам рулетка підкаже, що я буду відшивати з понеділка. І
наступне просування ви побачите. Ну, нічого не можу зробити з лампою. Вже як то знов я хочу спробувати якось, можливо, так. Посунути я вже нахилила трохи телефона, щоб можна було бачити. Бачиться і лампа, і усе. Ось, тому як є. Все, і готово. Крутимо рулетку. Бачите, як налаштувала звук. Ну, тут нічого насправді нема. Це буде стартом. Це заготовка під паску. Давайте таким чином я покажу, що планується. Це заготовка під паску. У мене зараз оце все покрашено. І отут треба розпочинати вишивку. Я її на рулетку поставила для того, щоб у мене був старт. Але я вам скажу, що тут зготовувала лише те, що вона пофарбована. На цьому все. Я навіть зараз спробую знайти самі запчастини, але бісер, щоб ви розуміли, треба збирати. Тому зараз показую вам, хоч щоб ви мали уявлення, і на цьому все. Тому що зараз максимально задрала камеру, щоб вам хоча б було видно. Тому що, як ви бачите, я навіть планшет закрила, що ось у мене як пофарбовано все. І, моя ладонь це 20 см, то бачите, тут навіть трошки більше. 40 см десь по вишивку. Я хотіла спробувати зробити перенабір, але потім зрозуміла, що у вас особливо звідси, якщо починати, і сам малюнок тут один через один. Для бісерарт, на жаль, це нормальна практика. Я вирішила все ж таки свої дерев'яні вироби в цьому році підігнати до того, щоб це все ж таки стало декором. І вже для себе прийняти рішення, буду я щось додатково докуповувати, або оце бажання, щоб у мене було дерев'яні прикраси, воно скінчилось. Не знаю, для себе ще не вирішила. От зараз дивлюсь, хочу щось тут розфарбувати. Мені так подобається, тому що, бачите, квіти, тюльпани, нарциси, котики, верба, нібито все таке гарнюнє. Я навіть не пам'ятаю, був чи хто з дівчат, хто відшивав цей сюжет. Я пам'ятаю, що були інші відшиви, але тут стільки квітів, і вони, як ви бачите, дуже різноманітні. Тому я сподіваюся, що все ж таки в мене це вийде. Ось, а ще мене, бачите, трошки засмучує цей ось момент, як його буду відшивати, навіть уявлення не маю. Але тут роботи багато. Багато, якщо рахувати, давайте так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, це тільки отут 6. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто 60 на 80, то це вже ого. Так, 4000. А ще якщо 6,8, ні, не 4, навіть більше. 44 800. Коротше, тут 1006, а то і більше бісеринок може бути. Тому я не знаю, наскільки швидко воно реально буде просуватися. Це буде старт, тому воно і на рулетці, так? А що буде далі, я вже буду думати про це. Як до цього я дойду, до чого я додумаю, ви побачите, як то кажуть, в наступних відео. І просування, якщо воно буде, я сподіваюся, що таке все ж буде, ви також побачите вже на наступному відео з моїми буднями про рукоділля і не тільки. Тому я вам бажаю мирного неба. Сподіваюся, що у вас все гаразд, натхнення, багато творчості в вашому житті. А на цьому я з вами повинна закінчувати це відео. З вами була Наталія НК Modern. До побачення в нових відео. І так, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки.
то вподобайки зараз це звуть, але в мене англійське життя, тому хочеться вірити, що у нас з вами буде добре. Па-па.